Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас 24 число. Я вас всіх вітаю з наступаючим новим роком. Ви бачили, в таких тихих ділянках водойому навіть вже корка льоду становиться. А ми з вами на воді, і сьогодні, друзі, ми будемо з вами намагатись ловити крупного карася. Крупного карася в камиші на боковий ківок. Сьогодні я взяв з собою всього-навсього одну вудку. Це Brain Phantom, ідеальний інструмент під середнього карася. По весні дуже мені заходить. Просто невісома удочка, я би так сказав. Під боковий ківок просто топчик. Цілий день можна в руках отак тримати. Да, там моніторить приманку, якусь анімацію задавати, і рука в тебе не втомиться. Оце і вся моя амуніція на сьогодні. Це снасті. Мій термос заджирушик, звісно ж, по такій погоді гарячий чай. Відро під прикормку, і воно ж таки, якщо ми щось піймаємо, буде в вигляді садка. Так, друзі, треба замішувати прикормку. Дуже, дуже важливо, я на цьому прям наголошую, замішати правильну прикормку по зимі на карася. Дивіться, що я маю на увазі. Напевне, той, хто ловить взимку карася, той знає, як важливо іноді, коли вже лунка дуже розрубана, її затемніть. Деякі рибаки навіть ставлять з-під жерлиць такі, знаєте, бліни, щоб затемняти лунку, щоб дуже багато світла під неї не попадало. Тому що карась таких світлих ділянок жахається. Саме із-за цього нам потрібна і правильна прикормка, щоб вона не робила світле п'ятно. В моєму випадку сьогодні я буду використовувати прикормку від Intercryl. Це лящова прикормка, але саме по холодній воді. Ви бачите, вона, коли ти її замішуєш, ну вона така, ну не чорна, але дуже-дуже темна. І ви бачите колір? Багато прикормки нам не потрібно, тому як це зима. Тут важливо також його не перекармлювати. І також, звісно, річ, додаємо муку Antarcticryl. Це атрактант. Зовсім небагато. І в парі отака от тема буде працювати, ну, 100%. Якщо ми просто його знайдемо, цього карася, то він по-любому стане на закорм. І, як завжди, виліплюємо отакі невеличкі кульки. І вже ними будемо точечно по віконцям кормитися. Отак от, друзі, у нас вийшлося по ітогу з прикормкою. Я гадаю, нам вистачить. Скільки у мене там? Штуки 4 віконця. Да, і тактика риболовлі у нас, знаєш, яка буде. Щоб ви були в курсі, вчора з вечора я сюди заїхав і зробив 4 або 5 вікон у рогозі. Рогоз дещо рідкіший, аніж цей, звісно. І зараз ми між цими окнами будемо переміщатись і їх прокармлювати. Потім намонтуємо снасть. Поки карась, ну, якщо він тут є, він підійде туди на закорм. І вже між цими окнами будемо переміщатись і пробувати боковий ківочок. А пускати туди з мотельом, до речі, і пробувати дергати зимнього карася, якого ще треба нам якось розшевелити. Тому що він, якщо і ходить в очереті, то такий, знаєте, вже такий сапливий, вже йому нічого не треба, вже його треба скриги ловити. А у нас ще відкрита вода, вже новий рік на носу. А ось, друзі, бачите, і вікна, які я вчора чистив. І туди. Поїхали далі. Тут у нас рядишком і друге віконце. Тик, тик. Друзі, от зацініть, ми з вами зібралися ловити карася в камиші. Глянь, його щоб ловити, треба корку льда розбити, лунку, можна сказати, зробити. Ви бачите, коркою все береться, а я хочу піймати карася в камиші. Тут одне віконце треба підрізати, тому що от саме вікно, а до нього вудка у мене буде йти під таким углом. І тут нам заважає декілька рогозин. Хлоп, хлоп, хлоп. Все, друзі, зараз ми включаємо з вами режим тиші. Просто ставимо себе на беззвучний режим, знаєте, як телефон.
Тому що карась дуже-дуже гляклива риба. І знаєте, він коли з вікна кипішне, то він туди підходить, може, ну, там півгодини або і більше. Зараз по холодній воді, ну, він дуже лякається. Так, дивіться, сама вудка у мене ківком вже оснащена. Я його ще дома примотав. Єдине що, я хочу тут замінити свою катушку. Катушку поставимо отаку от Вікінг. Купив в місцевому риболовному магазині крючков, хто знає, набив ще й московський. Зараз не пам'ятаю, як називається вулиця. Покрутив в руках, ну дуже сподобалась катушка. Знаєте, так візуально і на дотик дуже все якісно зроблене. Треба буде і зимні вудки, такі балансірні, попереводити на отакі от катушечки. Так як риба в нас зимня, карась або краснопір, не знаю, що ми сьогодні піймаємо, то нам треба і дещо делікатніша снасть, аніж влітку. Сьогодні я поставлю отаку от ліску від Sunline, це Siglon V 018. З приводу оснастки бокового ківка мармишками. Друзі, іноді я весною ловлю на мармишки, а іноді використовую просто підгрузку у вигляді драбинки свинцевої в парі з гачком. Просто заганяю, знаєте, прям драбинку під гачок і виходить, можна сказати, та сама мармишка, тільки плюс у неї в тім, що ви самі обираєте гачок. Давайте почнемо, спробуємо з декой. Це серія KR21, саме така карасьова версія гачка. Ну так у нас, друзі, виходить по самій оснастці, ну чим не мармишка. Майже те саме. Так, ну що, друзі, понеслась. Максимально тихо себе поводимо. Зараз будемо намагатись піймати карася. Бачите, на першій точці зібрався дріб'язок. Звідси петляємо, переходимо на іншу. Я навіть режим весла переключив на ручне управління. Так, друзі, є перша плюс-мінус внятна риба. Це у нас краснопір. Отака краснопірочка. Але ж це зовсім не те, що нам треба. Краснопір, да. Він так клювати буде. Я вже бачите, я опаріка донаживив. Ой-ой-ой-ой-ой-ой! Друзі, це він. Це він. Це зимній карась. Дивіться, дивіться, який красень. Та. Так, все тихо. Не шумим. Ви бачите, одне із вікон все ж таки стрельнуло. Я вже й не сподівався. Ну, мабуть, години три, мабуть, я вже калісю туди-сюди. Так, не кричимо, хоча емоції розпирають. Ну дивіться, заладошечний, гарний карасямба. Так, ну що, друже? Єсть, все. Не дуже там кипішуй, та хоча, блін, кипішний такий. Я вже, друзі, хотів додому збиратись. Три години я між окнами тикався, микався. Саме чернуха, розумієте, стає на вікна. А тут, мабуть, все ж таки карасик підійшов. І, як всі знають, карась, коли підходить на вікно, він розганяє чернуху.
дивлюся, я просто в шоці. Глибини 20 сантиметрів. І клює карась. Ну реально 20 сантиметрів глибини. Це капець просто якийсь. Офигеть! Офигеть! Так, я його поверху протягнув, щоб нікого там на вікні з корму не спугнуть. Друзі, я і не побачив, чесно кажучи, покльовку. От, я почав підіймати мармишку, і я вже побачив, як за нею йде карась, і такий чик-чик-чик. Я його, йди сюди. Просто красень, це капець якийсь. Ну, знайшов, що можна сказати. Дві покльовки, не перенаживлявся. Да наживив був парочку. Ну, карасик, звісно, його піджовує. Передновогодній карасик. Ну, всі такі долончаки, навіть трошки менше. Ви бачили, як я його філігранно прям видираю, щоб він там не кипішував і не розганяв іншого карася. Ну, 0,18 ліска справляється поки що норм. Ну, під такий розмір карасика можна було б і 0,15. Так, що у нас по наживці? Та наче все норм, мотиль дуже свисає, і тому було пара холостих покльовок. Ви ж розумієте, я не знаю, скільки ми по часу його можемо ловити, тому що він зараз кипішне десь з вікна з цього стартане і все, а потім знов шукай його. І чи знайдеш, чи ні, це велике питання. Хорош, друзі. І по воздуху. Ой-ой-ой-ой. І по воздуху. Слухайте, ще й нормально клює він сьогодні. Та йо-моє. Так. Треба наших красів сюди перебазірувати. Слухай, ну, самий перший був самий матьорий, прям такий, ну, крупний карась. Всі дещо менше. Підібрав карась. Давай. Хороший. Ах ти, йо-моє, солоний. Ах, блін. Ну, ви бачите, буває таке. О, це хороший карась. Давай сюди, все. Це не зійшов. Так, що я вам можу сказати, друзі, по наживці? Без мотиля зараз по такій порі року, по такій холодній воді, зараз вообще, взагалі нічого тут робити. Тільки мотиль.
Вправся я в звичайний опариш, ну хвилин, мабуть, 10-15. Взагалі без покльовок. Даже нюхать не хоче. Друзі, мабуть, самий найкращий за сьогодні. Або такий, як перший. Ну, цього не будемо ризикувати. От так от. Да. Це дуже гарний карась. Так. Гачок. Та ну гляньте. Бачите, він кормиться. Стоїть на закормі, кормиться, бо з нього лізе прямо. Ну, це вже карасямба. Клас. І покльовочка така, він так довго клював. Так відразу непонятно, чи покльовка, чи ні, щось шевелив. Ну, а потім все ж таки типово тик-тик-тик, підйомчик карасьовий, іди сюди. Ай, красавчики. Ну, я не знаю, друзі, як ви, а я сьогодні прям так кайфую. Та глянь, у нас уже карасяток немало. Скільки? Та, вроді, наче 7 штук. Ну, що ж, 7 карасів, це, блін, це вже результат. Та й не аби який результат. Можна і чайка би бахнуть. Ти що, це рибалочка. Фух. Предновогодня риболовля. Ловимо карася, да? Сьогодні вранці корку розбивав, щоб закормитись. Ай, хорошо. Ви знаєте, гарячий чайок, ну, просто виручає на таких риболовлях. Тому що от тут ти сидиш і просто не рухаєшся взагалі. Щоб лишній раз десь не шугануть карася. Ну і ви ж самі розумієте, якщо не рухаєшся, відповідно, і примерзаєш, хоч як би ти й не був вдітий. Ой, хорошо. А чайок, ну, доволі таки непогано поправляє цю ситуацію. Це такий невеличкого розміру карась. На пожарить додому поїдуть вони сьогодні полюбен. Давно не було в мене жареного карася вдома. На ній чай не встиг вичахти. Друзі, ну цей кабанчик, він і клюнув типово нормальному карасю. З таким підйомом, ну ви самі бачили. Ай, красень. Ну є тут хороший карась, ви бачите, такі прям в півтори ладохи. Саме те, що треба. З такою гарною покльовкою. Ти що, кайф. Чесно, ну не сподівався. Ну думав, може там тройку карасів за весь день. Ну, ви самі розумієте, така пора року, під Новий рік. Гля, карасики шебуршать у відирці. Та ти що? Оце і я розумію, рибалочка.
Тому що, ну, плотва, звісно, да, піднадоїла. Збоку вікна. Так, друзі, а давайте проїдемось, подивимось, що у нас на тих вікнах. Ну, у нас тут якби поклювало, половили. Мені просто цікаво, зайшов туди карась чи ні. Проїдемось і перевіримо. Ви бачите? Тобто тут нічого не змінюється. Така ж чернуха і стоїть. Тобто, друзі, просто для розуміння справи. От прикидаєте, якби у мене сьогодні взагалі було всього-навсього там три віконця я зробив. От перші три. Я би їх прокормив, між ними да, там, переміщався, ну буквально 3-4 години, пускай би витратив, але б я карася не побачив. От і все, я б думав, що його тут взагалі нема. Або ж інша ситуація, аби у мене просто не було мотиля. Те ж саме. Я просто просидів би, ну, на париша, на чистого, взагалі покльовок не було. І я так же само думав, що тут нема карася. Оскільки приколів, да, зробив на пару віконець більше, і от на те вікно саме карась став. І на коня, друзі. І на коня отакий чудовий карасик. Такий слабенький підйомчик, взагалі вже. Ну, під вечір він підприкрив рота, чесно кажучи. Ну, як про мене, то рибалочка сьогодні у нас вдалась на всі 100%. Боковий кивочок все ж таки відпрацював. Хотілося б мені наступного разу в ці плюс-мінус міста вибратись на поплавок, спробувати. Але, друзі, з поплавком, ну, не знаю. Ситуація, вода вже холодна, карась неактивний. Я його ледь-ледь сьогодні зміг розшевелити, ну, навіть боковим кивком, ігрою, якоюсь анімацією. Спробуємо. А що воно поплавочок нам скаже, це ви зможете подивитись наступного відео. Так що не пропускайте нові відоси, хто не підписаний. Підпишіться, ставте обов'язково лайк, якщо вам сподобалось це відео. Ну а на сьогодні все. Бувайте!